У столиці пройшов міжнародний книжковий арт-фестиваль «Київ Бук Артфест 2021». Про справи у книжковій галузі, ціни та популярні напрямки літератури дізнавалась наша журналістка Наталя Макугон. На фестивалі представлена література усіх напрямів, зокрема художня, дитяча, науково-популярна, психологічна та технічна. Юнацтво та молодь читають, з величезним задоволенням читають. Не треба думати, що це тільки Ютуб, Тік-Ток та Інстаграм. Ні, читають з задоволенням. Фентезі, як було завжди популярно, так і зараз популярно. Його вже різноманіття вражає, тому що це не тільки фентезі про якихось чарівних тварин або ще щось. Це і подорожі в часі, це і фантастичний фентезі-кіберпанк, це і фентезі-антиутопії. Це все є і все воно дуже добре купується. Ціни на книги теж дуже привабливі. Відвідувачі кажуть, що придбати літературу можна на 20-25% дешевше, ніж у магазині. Я придбала цю збірку «Промови, що змінили світ». Це для мене дуже цікаво. Це найвидатніші люди, які свого часу проголосили промови на різні історичні, соціальні події. Подібні видання коштували близько 300 гривень. Зараз це 195 гривень. Тобто мене дуже приємно вразили ціни. Організатори створили простір, де можна не тільки придбати книги, а й потрапити на авторські читання, презентації, видань та концертну програму. На фестивалі були представлені не тільки видавництва, а й письменники. Я письменник, представляю то сам себе. Тому що ці книги всі були видані власним коштом. Вони намагаються навіть за своїм покликом душі писати українською мовою, але держава дуже мало допомагає в цьому питанні виживання на терені цих фінансових можливостей, які є. Саме тут Сергій Жадан та Андрій Кокотюха презентували свою книгу «30 причин любити Україну». На фоні інших, тільки з одних невідомих міркувань треба втримати. Наразі в Україні видавнича справа – дороге задоволення, а пандемія ще сильніше вдарила по гаманцях видавців. З видавничою справою відбувається біда, вона була і до пандемії, а пандемія ще більше вдарила під дих видавців. І, звичайно, дуже багато видавців, особливо середніх, особливо малих, практично не працюють. Бо ще одна біда – це відсутність розгалуженої торгівельної мережі. Організатори фестивалю особливу увагу приділили поповненню фонду сільських бібліотек і збору книг для населених пунктів, що знаходяться біля зони розмежування. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».